у Росії викрили та побили співробітника правозахисної організації Amnesty International Олега Козловського. Про це повідомляє офіційний сайт організації. Козловський спостерігав за мирними протестами у столиці Інгушетії. Там його обманом заманили в автівку невідомі. Чоловіка вивезли за межі міста, де били і погрожували розстрілом. Нападники вимагали від Козловського стати їхнім інформатором, а коли той відмовився, вивезли у сусідню Північну Осетію і порадили більше ніколи не повертатися.